Пацани, влог продовжується. Трошки, коротше, не в контексті, але ми гуляємо. Дисклеймер. Здравствуйте, ребята. Закрив очі на фотографії, каже, пусти мене. Здравствуйте, ребята, подписчики. Дисклеймер. Если вы видели прошлый дисклеймер, это был чистый пиздеж. Единственному актеру этих видео, то есть мені немає 18 лет, мене не пустили в Skyroom. І пізда, ми зараз йдемо на біти, чи куди там ми йдемо? План Б. План Б. Тут ще недалеко є цей. Тут ще ж недалеко є 8-біт клуб називається. Зараз йдемо в якийсь інакший клуб, зайдемо в магаз, візьмемо бухла і будемо движувати. Ребята, здравствуйте, всім пока. С пацанами за тонировочку в епицентр, а тут така хуйня, тупо дом украли. Охуеть. Все, ладно. Пацаны, набрали тонировки. Сейчас едем Бертольда клеить. Ну и мне лабаш надо запиздавать. Да, Максим? Ну що, пацани, я щось заїбався, не занизили ми сьогодні тачку, слишком дохуя їбатні було це з замком, з стартером, та я заїбався. І не рішився я просто робити це все. Зараз будемо клеїти тоніровочку, взяли півка, прийдеться додому на самокаті їхати, але пох. Зараз з Бертолем напіздуємося піваса. Тоніровочка, вон там рулон мій на лабаш. Та й все вроді. Та й така движуха. Клеїмо тоніровку на мою двінашку, має бути пацанячий для мопед. Не те що мопед, а пацанячий автомобіль. Зараз скатаємо задні стекла в п'ятерку, передні стекла в п'ятнашку і балдеж. Жи квартири. Забери наш. Головне, щоб туди ніякого дерьма не попало. Попаде. Попаде? Да, чого? По-любому. Тому що перше вікно, із-за цього по-любому попаде. Першим блінком, так. Тепер треба вікно змочити. Блять, воно не висовується отсюда. Бацила, спортмогила. Тепер я її тут змочу. Спробуй заправляй. А візьми оцей край один уголок. Який? Оцей? Да, піднімай його вверх. Пробиває. Ха, бля, топ-двіж. Получається? Да. Писано, что употребляешь. Могила. Кого еще не совсем покрутила. Просто не будь отмороженным. Вася. Зверху не То заходь. вообще... Може припідняти вікно? Не. Приспустити. Божье дела. Дорого. Ще оцей путь треба заправити. Оце заправити треба. І оце. Я говорю, блядь, тонировщиком стану ёбнутым. А реально це легко, чувак. Не. Дай гладилку. Блядь, я не знаю, де воно. О. На, робить. Двери. Да, тут хуёво обрізав цей угол. Да. Це ж ми його першим вроді починали. Да, ну нормально, розгладиться. Ага. Блядь, пушка. Не так все хуёво, я думав хуже буде. Так нормально виходить. Не пересчитать. Єбать, ніхуя, того не видно, ти що ходиш. А ну хай Роман посвітить снаружи. Да. Юра Лондон так бока катав, я їбу. У мене, мабуть, друга пленка якась. Чи це ця Ультра Блек? Все, пацани, вже одне вікно поклеїли, бункер. Ніхуя не видно. То починаємо друге. Але ще треба дозаправитись трошки. Туди ще мені дозаправитися. Де мій телефон, ти не бачив? Ні. Наберіть, я знайшов. Потому що під п'ятеркою нахуй і не П'ятеркою видно. не видно телефон, так.
Бля, це з якої ми сторони будемо клеїти? З якої сторони ми зараз відкриємо багажник і будемо клеїти. По ідеї. Ні, ми зараз витягнемо подголовник і будемо клеїти салон. Все, думаю, можна переключати дане відео. Номер 2, тоніровка. Скручено, як воно було? Отак. Все, знаєш, що цією стороною? Ну, то я ж так і роблю. Ні. Та в смислі? Так стороною надо. Вот тут пленка, яку ми здираємо. Ну, то нам же так і треба. Щоб пленка була до нас. Нахуя? Ця, яку ми здираємо. А сам тонер, щоб був туди. А чо так? Подожди, я понять Ми не можу. зараз знімаємо пленку. Диви, бля, якийсь мусор. А ну хоча в принципі. А ну да, все, я щось. Я роздуплився, да, я щось. Да. Дай води трохи. Сюди. А, ні, нормально. А нахуя я по цій стороні? Щоб гладилось краще. Далі тут придавити трошки. Проїжджай, ставай десь на заправки, поняв там. Да. А там вертолет за рулем? Да. Пизда. О, там на заправці, ставай фастиком. А тут кирпич вообще. А нам не похуй. Зараз вилізь з руля, я зараз розверну на телефон. Не глуши, щоб вона писала. Я там не знаю, я, наверное, знімати там нормально не зможу. Бля, ми могли перші їхати і мені би була пізда. Все, я поки виключу. Все, так буду знімати, там якщо що. О! Блядь, їбали піздець. Єба. Не бу... в нього недавно злетів 3400. О, нет. Не, на самом деле пиздец. Документи. Право в кармані маєш? Що? А він сяде. Сяде, посвідчення Да, водія, да, покажіть мені до повного знайомлення. Братон, та ну-ка фоточку таку. Торбо. Ну люди, пару днів тут покатався. Ой, вибач, не хотів. Та ладно, я її по дешману взяв, продам її хоч на Здесь, поняв, я цю кнопку до кінця не дожав, там типа одна, одна габаріти, а другий типа ще раз нажати, то вже світ. На ровном месте. На ровному місці, незаконно. Продавати Торбо. А ну-ка, можеш прорекламувати поки. Да, пацани, продаю двінашки. $1750 ціна, без торга. З тоніровкою. Тоніровано, сьогодні тільки затонірував. Виписали поліцейський штраф. Всім привіт, всім пока. Торбо вне закона. Ну добре, що, блядь, 3400 вже злетіло. А в нього забирають право? Що? А чого в нього? Є. У нього на мотоцикл є. На мопед. Їх можуть забрати, то якщо ти на без А він знаєте, що буде Що? робити? Завтра віно буде готове. Завтра віно Так в вже нього ж є буде. діло. Чи куди Хай він зробить йде? ту дію. Надіємося А. тепер на суд, що мені там відмінять штраф. Все, ребята, гарного дня. Вечора. Здайте водитель з правами. Але ти вертикально дура знімаєш, це во влог хуйово. Нормально. Ми попались. Пацани, докатались. Протокол, штраф, поліцейські. Пиздец. Хуй Ребята, мусорам. ми попали. Никогда не дам себя в обиду. Хуй мусорам. Хуй мусорам. Він з відкритими вікнами, Я долбоєб. тихенько побув. Да, вот я это її- влог. Я її не буду продавати, поки не сходжу в суд.
Судді я не чешу, як обично, я буду пробувати, типу, що їбать, туди-сюди на перепродажу взяв, тільки купив, проїхався, блядь, типу, тільки виїхав з міста покупки і зразу все, пізда, мусора зупинили, возможно, відмінять. Щось мопедіста ще в'їбуть. Це буде дуже смішно, якщо вони зараз двінашку мою в'єбуть. Ну пізда, а знаєш, що він мені каже? Ну. Каже, в тебе по базі вже є штраф за їзду без прав, тобі типу, з першого разу не дійшло, то ми тобі напишемо ще другий, блядь. Каже, якби типу, першого не було, то може відпустив би. Та хуй. Ну пізда. Та хуй би він відпустив, поняв. Похуй, погнали. То сідай за руль. А тобі вже не дадуть, треба вже є штрафи. Да, А, на ту, а ні. Чорні не буде? Так Ромі пізди дадуть, ні? Не дадуть. Рома, тобі віддали документи? Відкрити дверку мені. Відкрити дверку мені. Безпредел, ні? Їби їх, на. А, я думав, це вони поїхали. Вона, блядь, стоїть. Вон двінашка в кущах. Вон, зліва. Мені не видно. Це? Да. Вже похуй, можна і по встречці їбашить. А ні, ну десь тут, короче. А, вона. вон, блядь, за цей за цю хуйню, вон стоїть. Бачу. Во. Дрифтом. Їбать. Тобі ж не в'їбуть сьогодні. Да? Похуй, їдемо на гонки, я ще додому з'їздю і поїбать. Нельзя так, нельзя что. Покурим у меня одна. Бля. Да, в обиду. Хуй мусорам. Хуй мусорам, никогда не дам себе выпить. Хуй мусорам, пацаны прикроют, если я отлышу. Хорош, да. Каждый день. Телефон в'їбав. Да? Де? Я його лишив на багажнику і тільки що газу давав. Ха. Та не ганяйте. Підарас. Знаю, де він, він десь тут. Ну ти сто. Бери мені, може він записує. Може він верхом лежить. Вот. На що? О, Чи на пісочок вообще заєбісь. це вікно. Та ж. Ау! Не треба. Вон там хтось заїжджає до нас, подожди. А, це цей Максим, напевно. Та не їбі. Та не їбі тачку. Бернау. Та блядь, ну та не треба. І що? Нахуя? Блядь, аби на Мерседесі по. Та не поняв, ну їбав я її насилувати дуже жорстко. Я її хочу сам убити, поняв. Ну там як вийде. Ну все, короче, влоги с тонированием и так далее. Двух двенашек окончено. Ребята, підписчики, іди сюди, знімай мене. Чи мене видно? Видно, видно. Ребята, підписчики, якщо ви бачили дисклеймери, там де я говорив, що у всіх є права, можете тепер знати офіційно, що це був піздьош. Тому що прав у мене немає, от мені виписали протокол. Перший штраф 3400, повторний 40800. Піду в суд, якщо дадуть штраф, продаю тачку. Якщо не дадуть штраф, буду далі їздити, бля, ну піздець. Ну, пацики, а от в мене є і права, мені 20-ка, а йому 17 лет, що з нього взяти? В мене то є права, так що, блядь. Так що все заебись. Ну, относительно, я сьогодні BMW в'їбав. Там лазив. Все, братва, обмиваємо 3400 Бертольда. Щоб більше такого не було. 48. Точно.
Купола. 3 нахуй. Ну, коротше, так кінчаємо вечір.